давали самые... Вон и хорошие пирожки, наверное, тоже хорошие. Хорошо. Сколько больше? По 20? Да. Все, берем. А может и дороже, мы могли по 20. Ну, Кременчук по 20, чи почти? По 20, да? Давайте, за один. Так. Дякуємо. Давай. Треба кошолку буде. Да, вже буде кошолку. Пошли, буде шоколад. Ну, ось що, у нас сім'я, ми робимо там, також. А що це таке? Це у нас дороже в тубусі. Є родзинки, є мигдаль, є вишня в шоколаді. Кава навіть. Та будь-який смак. А маленьку можна? Скільки вона коштує? А що ви саме бажаєте? Журавлину в шоколаді, мигдаль? Вишня. А в нас вишня велика. А маленька ще раз? Жировые нам в шоколаде. Давайте попробуем. Мини варианты наших всех продуктов. Уменьшу нам деньги. Вам тоже надо было на рекорд заявку подавать. Не, ну не думаю, что будет самый высокий. Да, не, ну самый оригинальный, однозначно. Мы очень стараемся. Вам подарок городу Кременчуку. Спасибо большое. Давай. Хотите, попробуем попробовать декоровать. Треба пошел. Сейчас отвечу. Дякуємо вам. Дякуємо, дякуємо. Дівчатам, приходьте ще. Зроблено з любов'ю, дякую. Ну як мігаю снімали. Дійсно, Кременчук став солодкою столицею України. Зібралися кондитери із Кременчука, із району, приїхали з Кропивницького, приїхали з Київської області. Всі вражені тим, що дуже гарна, позитивна атмосфера. Ну, вони ще залишились на кілька днів. Фестиваль вдався. Ми вдячні всім, хто сьогодні приїхав, хто відгукнувся на нашу пропозицію. Мені здається, свято вдалося. Ми бачимо по людям, скільки зібралось людей. Спілкувалися з ними, всі задоволені, вдячні. Тому я думаю, що ми кожен рік будемо продовжувати цю традицію. Я думаю, з кожним роком буде все більше учасників, да, які будуть приїжджати, які будуть нам показувати, що вони вміють робити, які солодощі. Але ми бачимо, що не тільки солодощі, а тут це і галушки, і вареники, і так далі. Тому я думаю, що це дуже гарна традиція, і ми будемо все робити, щоб підтримувати.